Прощальний матч славетного голкіпера Олівера Кана відбувся як свято на честь великого футболіста. На полі та на трибунах арени у Мюнхені були друзі й шанувальники титана воротарської справи. Серед цих 70 тисяч працювала і святкувала кореспондент проспорту Наталія Фібріх. Усі дороги ведуть на стадіон. Парадокс, але ці люди з'їхалися з усієї Німеччини вболівати проти своєї ж збірної. Сьогодні для них герой один – Олівер Кан. Цей фанат за допомогою мами-швачки змайстрував унікальний костюм. Звідусіль з нього дивиться обличчя Кана. Вболівальник вже знає – сліз не втримати. А ці дівчата – живе підтвердження потужного сексапілу Кана. Не розтратив він його і після того, як покинув вагітну дружину і пішов до коханки. Уболівальниці вибачили. Олівере, ти такий класний. Сподіваюся, відтепер частіше зустрічати тебе в нічних клубах. Так, Олівере, ти така лялечка. Швайнштайгер. О, schön aufgelegt. Kein Abseits und da ist бідний Пётр Троковський. Він хоч і став автором останнього голу у ворота Титана, зате нажив майже 70 тисяч недоброзичливців. Хоча загалом Кан тримався добре, попри те, що з травня місяця не торкався м'яча. Він у топ-формі, чому б йому не лишитися на пару років? Але це його рішення. Він не зважав на фізичну форму, просто подумав і сказав – досить. Знаєте, сьогодні я схаменувся десь на 65-й хвилині. Це ж останній раз. Коли стоїш на воротах, спрацьовують старі рефлекси. Голова зайнята. Неймовірно. Фани співають. Прощальний матч завершився по-товариськи з рахунком 1-1. Фінальний свисток позначив кінець кар'єри Олівера Кана. Проте армія вболівальників вірить – титан іде, легенда залишається. Наталія Фібріхіля-Лівінтов, ТСН «Про спорт», Мюнхен, студія 1+1.